Мікрорайон Подусівка у Чернігові. 73-річна Ольга Чернова повернулася з поліклініки додому. Каже, потрапити до лікаря на прийом їй не вдалося. Декларацію ж ми заключили з врачом. Ну, от мені понадобилась допомога врача. Я обратилась в регістратуру вчора. Мені сказали, що спочатку перерегіструйте декларацію, потім будемо вас записувати к врачу. В будь-яке час, хоч зараз. Я прийшла, мені сказали, що я вже опоздала. Завтра. Ну, лучше не завтра. Лучше прийдите аж во вторник. Ну, во вторник, а во вторник я не могу по сімейним обстоятельствам. Значить, це опять відкладається на цілу неділю. У філії поліклінічного відділення першої міської лікарні на Подусівці черги. Ті, хто хоче записатися до лікаря на прийом, спершу мають перезаключити декларацію зі своїм же лікарем. Мені треба було записатися к офтальмологу. Я прийшла, сказали, нужно поміняти програму старую на нову. Быстренько поміняли. Дали мені направлення к окулісту, от і все. Пацієнтам треба перезаключати декларацію через об'єднання першої та другої лікарень та перехід на нову програму. У зв'язку з тим, що ми об'єдналися з другою міською лікарнею, і перейшли на іншу програму. Ми працювали в поліклініка Бещер, була програма «Зараз Медстар». То загальна база декларацій Медстар перейшла. Але кожного пацієнта потрібно якби-то обновити, тобто перезаключити декларацію, для того, щоб ми могли працювати в Медстарі з цими пацієнтами. Це виписка електронних направлень, які зараз все в електронному вигляді. З новою програмою лікарі зможуть робити електронні лікарняні та направлення. Ми зараз працюємо, зараз комп'ютер, лікар, медсестра сидить за комп'ютером, все в електронному вигляді. Любе направлення і консультація до лікаря, вузького спеціаліста, це все йде в електронному вигляді. В третій поліклініці великих черг на перепідписання декларації немає. Ольга Власенко сьогодні перезаключити договір з лікарем не встигла. Сказали, що треба записатися на прийом, а потім, тому що у мене 4 чоловіка, так попробуйте його там, це все зробити, це ж не так просто. Так, я записалась предварительно на 23-й. Уже ж переоформлення йде, так треба переоформити його, да і все. Недовго. Прийшла, там кілька чоловік по очереді зайняла очередь і перезаключила. Минув за 10, мабуть. Недовго. Так, всі пацієнти першої міської лікарні, а це 120 тисяч чернігівців, мають оновити свою декларацію, сказала Світлана Редька. Кожному пацієнту бажано зв'язатися зі своїм лікарем для того, щоб перезаключити цю декларацію. Це можна як прийти в поліклініку, а також можна це зробити по телефону. Часового проміжку такого нема, але чим ми це швидше зробимо, це буде більш, ми зможемо працювати більш краще. Ольга Онищенко, Костянтин Селіченко. Новини на Суспільному.